Шановні колеги, перший заступник керівника фракції партії «Слуга народу» Корнієнко Олександр Сергійович. Будь ласка. Доброго дня, колеги. До вас запитання? Так, я в форматі запитань. Товки з Віолетта, будь ласка. News One. Пане Олександре, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, за що все ж таки завтра будуть голосувати народні обранці? Тому що журналісти порядку денного не побачили і якісь ключові законопроекти, які будуть голосуватися в цілому протягом всієї сесії. Завтра у нас, протягом всієї сесії у нас поки немає порядку денного, тому що ми домовились до четверга надати пропозиції, щоб наступна погоджувальна рада, яка буде в понеділок наступний, вже затвердила кінцевий порядок денний усієї сесії. Тому що є дуже багато, я, на жаль, не взяв, там дуже великий масив законопроєктів, які перейшли. І там колеги ще обурювалися, що не все ввійшло, тому там треба ще попрацювати. Щодо конкретно завтрашнього дня і цього тижня. Да? Тобто цей тиждень дуже влаштований просто. 4, 5 та 6 буде робота в комітетах та у фракціях. Відповідно, завтра буде пленарне засідання. Почнемо ми з прийняття присяги 5 депутатами від фракції «Слуга народу» та одним депутатом від фракції «Опозиційна платформа за життя», які ще не прийняли присягу. І, відповідно, далі будемо працювати. Основний фокус – це 7203, прийняття цього законопроекту. У нас є висновок профільного комітету, він був озвучений на погоджувальній раді, пані Венедиктова озвучила, що вони провели комітет і рекомендували до прийняття. Також є питання про включення до порядку денного та направлення на висновок Конституційного суду низки законопроєктів 10.13, 10.14, 10.15, 10.16, 10.17, 10.27, 10.28. Це все зміни до Конституції, ініційовані президентом України. Завтра будемо їх спрямовувати в Конституційний суд. Це потребує 226 голосів, як ми знаємо, і, звичайно, обговорення по процедурі. Це, якщо казати предметно, 10.13 – це про скасування адвокатської монополії, 10.14 – це щодо закріплення повноважень президента утворювати незалежні регуляторні органи, Національне антикорупційне бюро, призначати на посади та звільняти з посад директора Національного антикорупційного бюро, директора Державного бюро розслідувань. 10.15 – це щодо законодавчої ініціативи народу, це те саме народовладдя, яке ми обіцяли, яке так потребує суспільство. 10.16 – щодо уповноважених Верховної Ради, це покращення роботи законодавчого органу. 10.17 – це щодо закріплення пропорційної виборчої системи та зменшення кількості народних депутатів до 300. Відповідно, цей законопроект теж дуже очікує суспільство. 10.27 – щодо додаткових підстав дострокового припинення повноважень народного депутата. Це щодо неособистого голосування, прогулів і так далі. І 10.28 – щодо консультативних, дорадчих та інших допоміжних органів Верховної влади, це те, що Верховної Ради України, це те, що допоможе Верховній Раді більш ефективно працювати. Ну, відповідно, такий пакет законопроєктів ми завтра спрямуємо в Конституційний суд, сподіваюся, що буде 226 голосів, і сподіваємося, що 373 – це буде не межа завтра, да, по недоторканості, да, що завтра буде всі 424 бажано голоси за цей законопроект, і ми врешті-решт приймемо цю зміну до Конституції. Також завтра буде процедурне питання одне щодо звільнення пана Мілованова з наглядової ради Національного банку, де він призначений кілька років назад. Будь ласка, Іван Косякін, «Українські новини». Добрий день. Моє питання щодо представника Верховної Ради у Конституційному суді. Чи є вже у «Слуги народу» кандидатура? Якщо так, то яка? Дякую. Поки ще ми визначаємося. По прізвищам не можу сказати. Даша Філоненко, будь ласка. Так, доброго дня. Минулого разу, 29 серпня, народні обранці розпочали свою роботу о 1-й годині дня і закінчили о 3-й годині ночі. Чи можна сподіватися, що така практика буде і надалі поширюватись, наприклад, на завтра, оскільки завтра у порядку денному певні зміни до Конституції, чи не впливає така понаднормова робота на продуктивність? Дякую. Ну, як ви знаєте, середній вік нашої фракції, він близько 40 років, так? Да? В такому віці люди ще продуктивні по ночам,
Це доведено і біологічно, і, так би мовити, психологічно. Тому ми віримо в своїх депутатів. Те, що ми бачимо, що, звичайно, інші фракції сходять з дистанції поступово, ну, це, можливо, здоровий спосіб життя допоможе. Щодо змін до Конституції, вона буде першим в порядку денному, ще буде світло. Думаю, що підстав покидати сесійну залу в колег не буде. Щодо інших, я думаю, що завтра ми менше затримаємось. А от щодо наступних двох пленарних тижнів, які будуть через тиждень, да, то, звичайно, з огляду на ту кількість ініціатив, які сьогодні попросив і доручив нам робити президент, я думаю, що там буде робота просто нон-стоп з невеличкими перервами на сон та їжу. Дякую. Будь ласка, Інна Забоюра, 112-й телеканал. Доброго, просто уточнити. Тобто, правильно я розумію, велика кількість документів, зміни до Конституції, до ночі працювати не збираєтесь завтра? Ну, подивимося, як піде. Тобто... Якщо треба буде до ночі, будемо до ночі. Ми ж працюємо до вичерпання по порядку денного. Добре, дякую. Шановні колеги, є ще запитання? Будь ласка, Віолетта. І ще тоді поточнити, оскільки три дні ви будете працювати в комітетах, то, зокрема, ви як представник від партії «Слуга народу», які ключові законопроекти будете там розглядати і виносити вже на розгляд під час сесії? Ну, те, що стосується комітету державного будівництва, де я знаходжусь, там місцевого самоврядування, то у нас є законопроект про імпічмент, ми будемо його в першу чергу розглядати. Також там є із невідкладних кілька проєктів по містобудуванню, по ДБНам там і так далі. Тобто це все, що стосується кожного профільного комітету, він за наступні три дні буде збиратися і пропрацьовувати. І ще маленьке уточнення. На Погоджувальній раді говорили, що хочуть розглянути таку, ну, як ініціативу, щоб, аби проголосувати за законопроект, потрібно набрати не менше 370 голосів. Це зміни до Конституції? Що? Ну, щоб проголосувати за законопроект про зняття недоторканності, щоб набрало 370 голосів. Ні, це ми шуткуємо, що минулого разу було 373, ми хочемо, щоб було більше. Мінімум 373. Ну, логічно, якщо... Взагалі 300 за Конституцію, звичайно. Це Конституція України. Норма Конституції. Шановні колеги, якщо запитань немає, дякуємо вам за увагу. З нами був Корнієнко Олександр Сергійович. Да, дякую.